Сьогодні, нагадаю, День гідності та свободи. Рівно 10 років тому розпочався спершу Євромайдан, а потім Революція Гідності. І от напередодні ДБР завершило розслідування масштабної справи щодо організації розгону та розстрілів демонстрантів 18-20 лютого 2014 року. Обвинувальний акт уже в суді. Слідчий суддя обрав обвинуваченим запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Затриманню підлягають колишні високопосадовці на чолі з екс-президентом України Віктором Януковичем. Утім, через те, що частина обвинувачених переховується у тимчасово окупованому Криму, їх візьмуть під варту і передадуть до суду відразу після звільнення цих територій Збройними силами України. Деталі цієї справи розпитаємо у Тетяни Сап'ян, радниці з комунікації Державного бюро розслідувань. Вітаємо. Вітаю, Олеже, вітаю, Юлю. І ви знаєте, перш ніж поставити запитання, дійсно хочу сказати, що в нашому житті і в історії є такі події, які ніколи не зітруться з нашої пам'яті. І одна із них – це одна із таких віг – це Революція Гідності. І під час цих мирних акцій протесту було застосовано вогнепальну зброю тоді, яка забрала життя майже сотні українців. І ви знаєте, що і прокуратура, і Державне бюро розслідувань пройшло дуже довгий час. І воно ще ця дорога, цей шлях ще триває для того, щоб з'ясувати, хто у цьому був винен, для того, щоб обвинувальні акти направити до суду. І для того, щоб суспільство могло розуміти, що всі, хто були причетні до розстрілів на Майдані, до такого силового методу, від, скажімо так, тих, хто надавав накази, до тих, хто вбивав, мають понести відповідальність, тому що тоді суспільство може претендувати на те, що ми живемо в демократичній і справедливій державі. Слушні слова, Таню. Та. Ну, про деталі, певно, ось цих процесів, от про які ви зараз сказали, хотілося б почути, тому що наразі, як ми це вже вище сказали, обвинувальний акт знаходиться в суді. Щодо збору інформації, щодо діяльності безпосередньо Державного бюро розслідувань, от деталі цих справ, цього збору, які вони, на якому ви етапі зараз? Знаєте, Олеже, я можу сказати, що спілкуючись зі слідчими, тому що які вже як мінімум у ДБР 3 роки ведуть досудові розслідування у справах Майдану безпосередньо, дізналася дуже багато цікавих фактів. І так складається, що розумію, що ми обмежені в часі. Але хочу зауважити, що справи передали в ДБР у січні 2020 року. І тоді наразі уже до відповідальності було притягнуто 300 осіб. Я нагадую, що до цього Генеральна прокуратура мала повноваження органу досудового розслідування. І відповідно вони розслідували ці справи. Коли в ДБР потрапили ці кримінальні провадження, вони доповнилися ще плюс понад 200 скажімо так, уже притягнень до відповідальності. Іншими словами, я можу сказати, що це оголошення підозр. Тобто загалом на сьогодні 500 людей отримали підозри. Я би не виокремлювала окремо, наприклад, ми будемо виокремлювати, але не говорила окремо там про керівництво, там про беркутівців, які причетні до розстрілів на Майдані, чи про цивільних. Я хочу сказати просто цифрами, що справи Майдану – це 15 тисяч сумів, і це 2,5 тисячі епізодів злочинних дій, а це означає, що це десятки експертиз, допити свідків, потерпілих, аналіз розмов безпосередньо. І це все робиться для того, щоб довести провину однієї людини в суді і щоб суд ухвалив вирок, покарав безпосередньо, не виправдав, а покарав. Але якщо говорити про цифру загалом справ, які розслідує ДБР, то це 82. Але знову ж таки, я хочу зауважити, що одна справа – це може бути декілька сотень епізодів. Коли епізод розслідується, обвинувальний акт направляється до суду. Чому такі цифри, чому так довго? Я нагадаю, що тоді у Майдані брали участь 840 тисяч тільки мітингувальників з усіх областей. І додаємо до цього ще 60 тисяч правоохоронців безпосередньо, які можуть підозрюватися безпосередньо в розстрілах на Майдані. Тому я думаю, що відповідаючи на запитання, ми дещо пояснимо суспільству, чому це відбувається так довго. Таня, у нас залишається буквально хвилина. Якщо із керівництвом ясно, де вони ховаються в бігах, дехто допомагає Росії зараз здійснювати свою агресію проти України. А що з виконавцями? Чи відомо, де вони? Де, наприклад, беркутівці зараз?
Про беркутівців, дозвольте, будь ласка, це дуже важливо повідомити суспільство про те, що спочатку повномасштабного вторгнення, в тому числі, ДБР виокремлює список беркутівців і для того, щоб перевірити, чи вони воюють зараз проти України, звертається за допомогою до Служби безпеки України і з їхньою допомогою встановлюється 20 осіб, які наразі беркутівці воюють проти України і саме з них отримують пропідозри. Це командир Севастопольського беркуту. Він очолив псевдоорган в окупованому Криму і більше того, він наразі став сенатором Держдуми Російської Федерації. І він голосував за те, щоб прийняти так звані ЛНР, ДНР, Запорізьку і Херсонську область до складу Росії. Командир Беркуту загалом Криму є підозрюваним і є підозрюваним командир підрозділу Донецького Беркуту. Це три керівники і ще ми можемо з вами говорити про чотирьох співробітників. Вони підозрюються у державній зраді в переважній своїй більшості і три обвинувальні акти у цих розслідуваннях уже в суді. Ми очікуємо на вироки. І зауважую в черговий раз ще раз, що навіть якщо їм вдалося втекти. І слідство знає, що вони в переважній своїй більшості переховуються на території Росії. Єдиний колишній міністр оборони Єжель залишився на території Білорусі, так як на той момент він був послом України в Білорусі. Що вироки обов'язково будуть, і всі, хто винен, будуть покарані. Ну так, це про справедливість, дійсно. Це те, з чого ми починали. Таню, дякуємо за цю інформацію, за те, що знайшли час. Нагадаю, Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, з нами на зв'язку.